Це архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Тут розпочинається заняття табору із молитви і вивчення духовної пісні. Табір розділили на молодшу та старшу групи. Осінні веселі канікули з Богом проводять вперше. Це пілотний проєкт. Розпочався він 18 листопада, розповідає священик архікатедрального собору отець Роман Демуш. За його словами, заняття відвідує близько сотні дітей. Їх розділили на дві групи. Зазвичай літком, коли ми проводимо цей табір, він дуже чисельний, і ми ставимо акцент на розваги, на спів, на танці. Цей проєкт є таким трохи пілотним проєктом, і ми хочемо зробити цей табір катехетичним, властиво, так намагалися його робити протягом цілого цього тижня. В рамках табору ми розпочали з катехетичних правд віри, зокрема, розважали протягом цього тижня з дітками про 10 заповідей Божих. Восьмирічна Олександра Коваль – учасниця молодшої групи «Несквік». Дівчинка 2 роки відвідує веселі канікули з Богом. Розповідає, чого навчилась. У нас дуже насичений графік. Ми танцюємо банси, співаємо пісні, ходимо на службу і граємо квести. Назару Парносову 14. Він відвідує старшу групу «Діти неба». Ми малюємо всякі речі. Кожного дня дивимося якийсь різний фільм. Наприклад, сьогодні ми будемо додивлятися «Думками на виборі». Також нам роблять всякі квести по місту. Я виграв магнітик. Інеса Лахман розповідає, як відвідала екскурсійний квест. Квест – це ми відгадуємо різні завдання. Ми ходили до пам'ятника і потім відгадували завдання. Поки молодші учасники переглядають мультфільм, старші малюють різдвяну листівку. Ярема Парносов розповідає, малюватиме листівку для тітки. Я буду малювати різдвяну ніч, як падає сніг і щось там у дусі. Я буду дарувати своїй тітці з Америки. Я хочу знайти цією листівкою якусь доброту, тепло, щоб якось порадувати людину. У Тернополі веселі канікули з Богом проводять з 2012 року. Їх організовують священики навесні та влітку, розповів отець Роман Демуш. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному.